Гарфілде, що ти намагаєшся мені сказати? Шаради? Обожнюю шаради. Подивимось. Перше слово я? Ні, ти. Перше слово ти. Твоя нога. Моя нога. Стояти? Стояти у чомусь. Третє слово? Око. Твоє око. А ні, моє. Третє слово моє. Четверте слово їсти. Їжа. Їжа. Ти стоїш у моїй їжі. Ти стоїш у моїй їжі? Я відгадав? Чудово. Тепер моя черга. Це назва фільму «5 слів». Леді та джентльмени, Гарфілд та його друзі. Друзі завжди, Допоможуть почати. Якщо робити, можуть навчати. друзі завжди. Підбадьорять тебе. Суминуть газ з ними швидко мине. Друзі піднімуть, якщо ти впадеш. Натхнення дадуть, якщо сам не знайдеш. Коли вперед ти не можеш, друг завжди допоможе. Друзі завжди поруч з тобою. Коли пірнаєш ти з головою. Коли в плече поплакати хочеш. Друг дасть пораду охоче. Друзі поруч, коли потрібні. І навіть коли ні. Для прогулянки в лісі чи пікніку на стрісі. Друзі поруч. Друзі поруч. І друзі переживають за тебе. Гарфілд та його друзі. Цікаво, навіщо я вас сьогодні запросив? Незваний гість. Змерз, Оді? Хотів би я мати більше дров. Дякую, Гарфілде. Такий вечір чудово сидіти вдома і... Дякую, Гарфілде. Який він молодець, що приносить нам дрова. Дякую, Гарфілде. Не пригадаю, де я... Це дерево здається мені знайомим. Гарфілде. Ти казав про дрова, але не казав, які. Гарфілде, як ти міг? Хвилинку. Хто такий дурний, щоб вештатися на дворі в таку погоду? Навіть не він. Здається, цей дім мені підійде. Хто тут? Бідолашний милий котик. Не хвилюйся, котику, ми тебе відігріємо. Моя улюблена маленька тарілочка гарячого супу. Усе, що менше за ванну, для мене маленька тарілочка. Обожнюю суп. Якийсь він рідкий. Ось, котику, спробуй трохи поїсти. Гарфілде, ти мене дивуєш. Цей бідний котик голодний. Цей бідний котик голодний. Ти переночуєш у нас, котику? Цей кіт підступний злий шахрай і заслуговує на покарання. А завтра я приготую для тебе свою особливу запіканку а-ля Арбакл. Але не такого покарання. Сподіваюся, він мені не заважатиме. Я лише хочу поспати. Хвилинку, будь ласка. Усе готове. Військовий оркестр грає пісні, від яких ваші сусіди переїдуть до іншого міста. Має спрацювати. Вибач, ти хотів іншу пісню? Як щодо збірки маршів у виконанні жіночого ансамблю з волинками?
Яка краса! Я міг би залишитися тут на кілька місяців чи навіть років. Я знайду місце, де ти спатимеш сьогодні вночі. Так краще. Мені потрібен м'який матрац. А ще покривало з підігрівом і 2 подушки. Хтось за це заплатить. Це вже серйозно. Доведеться вдатися до крайніх заходів. Схоже, тобі вже краще. Так, за 6-7 тижнів я зовсім одужаю. Джон намагатиметься тебе відгодувати. Що? Навіщо він мене відгодовуватиме? Просто так. Кігтями важко друкувати. Веселися, поки є можливість. Друже, як ти можеш іти з такої домівки? Бо ти тут. Дякую, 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 дякую. Я гадав, що Джон ніколи не візьме іншого кота. То я можу залишитися тут назавжди? Так, назавжди. А завтра він готуватиме запіканку а-ля Арбакл. То й що? Що? А ти не знаєш, що готують запіканку а-ля Арбакл? Ні. Не звертай уваги. Забудь, що я казав. Прощавай назавжди. Де він може зберігати рецепти? Подивимося. Солодкі котлетки, китайське рагу з дині. Ось воно, запіканка а-ля Арбакл. 1 склянка молока, 2 столові ложки борошна, морква, картопля, 1 кіт, сіль за смаком. Один кіт? Зголоднів, котику? Ми тебе відгодуємо. Відгодуєш мене? Я планую взяти тебе сьогодні на обід. Я приготую улюблену страву Одді. Він вже пробує мене на смак. Дім весь твій, бувай. Котику, не тікай. А як же обід? Гаразд. Який милий котик. Гарфілде, чому ти не можеш бути схожим на нього? Ти хочеш, щоб я був схожим на нього? Легко. Їжі, їжі. Бідолашний котик зголоднів. Що ж, я приберу на кухні. Я повернув свій замок, і я щасливий. Ніщо не може цьому завадити. Що це за рецепт? Дуже цікаво. 1 кіт. Дуже смішно. Він жартує. Чи ні? Ферма Орсона. Сьогодні я досліджуватиму темні глибини ставка. Хробак, тобі не втекти від мене, так? Ага, ось мій хробак. Хто сміється останнім? Усі прокидайтеся.
Таке життя. Рою, тобі посилка з книжкової комори Вала-Вала у Вашингтоні. Книжкової комори Вала-Вала у Вашингтоні? Ти не уявляєш, як довго я на неї чекав. 1001 спосіб принизити друзів. Я мріяв про неї. Послухай, ти не коротун. Ти просто ходиш під стіл пішки. Вейде, ти знаєш, що зелене і червоне вкрите шерстю і має 8 ніг? Ні. Воно у тебе на плечі. Геть від мене, геть. Зніміть це з мого плеча. Рятуйте! Рятуйте! Люблю цю книгу. Ленолін, з твоїм ротом можна заробляти гроші. Справді? Здай його в оренду як човен. Ха-ха, дуже смішно, дуже смішно. Шелдоне, ти знаєш, як можна тримати рівновагу 24 години? Ні, як? Я розповім тобі завтра. Рою, це не смішно. Цей півень мене дістав. Ми повинні щось зробити з Роєм. Він став зовсім нестерпним. Заспокойтеся. Ми знаємо, що Рой любить жарти, але вони не винні. Рятуйте! На мені червоно-зелене чудовисько. Це Рой мені сказав. Я поговорю з ним. Рой натякнув, що у мене великий рот. Ви можете у це повірити? У мене невеликий рот. Так? Я не скажу, що ти товстий, Орсоне, але щоки у тебе видно зі спини. Рою це не смішно. Як це не смішно? Ти втратив почуття гумору? Усі люблять жартувати, але не з тобою. Ти не розумієш жартів своєю головою. Ти наводиш нудьгу на всіх навколо. Ти брудний та нудний хлопець. І неприємно пахнеш. Я вдягну прищепку на ніс, щоб не чути твого запаху. Твій жир, твій колір. Ти гірше за всіх смердиш. Ти завжди будеш один, тому що ти нудний. Коли ти народився, твоя мати образилася на лікаря. Я продав твої штани цирку, вони зроблять з них купол. У тебе фігура Верховного суду. Без заперечень. Орсоне, тобі варто зніматися в кіно. Ти гратимеш масовку один за всіх. Досить. Тебе звільнено. Звільнено? Звільнено. Іди геть. Погляньте, сюди йде Рой. Що сталося, півню? Більше не жартуєш про мій рот? І мою сміливість. Мені вже не до жартів. Я спустошений. Орсон звільнив мене. Схоже, він посміявся останнім. Прощавайте. Треба переконати Орсона передумати. Подумайте, як нам тут буде без Роя. Ну ж бо, свинко, ти сам казав, що жарти Роя невинні. Це тому, що вони не стосувалися мене. Але нам потрібен півень. Ми знайдемо іншого. Будь-який буде кращим за Роя. А може й гіршим. Як? Пригадуйте кузена Вейда, гусака, що приїжджав до нас минулого року. Він жахливий. Поспілкувавшись з ним, Орсон радітиме Рою. Я його покличу. Нам потрібен півень, а не качка. Але я качка, і моє ім'я Фред. Я вас не підведу. Фред ніколи нікого не підводив. Ні, сер. О котрій тут обід? Щось залишається після того, як ти поїси? Знаєш, у мене є й гарний бік. Знаю, але до нього йти ще 3 квартали. Одна моя знайома має таку ж статуру. У неї стільки підборідь, що доводиться класти закладку, щоб знайти своє намисто. Цей жарт я люблю. А ти знаєш, що змушує злітати повітряну кулю? Тепле повітря? То чому ж ти досі на землі?
Приємно побалакати з тим, хто розуміє жарти. Треба втекти від цієї качки. Свинко, я маю сказати, що ти мало єси. Я зараз скажу, що я думаю. А ти ще й думати вмієш? Тебе звільнено. Лети звідси, гусак. Але, Орсоне, нам потрібен півень. Гей, це у тебе живіт, чи ти проковтнув футбольний м'яч? Поверніть Роя. Знайдіть Роя і поверніть його. Дякую, кузене. Звертайтеся, якщо буду потрібен. Де ж нам тепер шукати Роя? Він, мабуть, дуже далеко звідси. Хто далеко звідси? Робота півня знову твоя рою. Я не заслуговую цього після усього, що я наговорив про вас. Шелдоне, пробач, що я сказав, що навколо тебе мухи дохнуть від нудьги. Букере, вибач, що я назвав тебе коротуном, який може потонути у тарілці. Вейде, пробач, що я назвав тебе таким боягузом, що тобі потрібні зайві п'ятки. І Ланолін, пробач. Я не можу. Я не можу. Добре, що Рой повернувся, так? Гарфілд товстий та пухнастий. Я заборонив Джону ходити за покупками. Він завжди забуває щось у магазині. Джон дав мені гаманець, щоб я придбав усі потрібні мені продукти. Він дізнається, коли я повернуся. Решта? Невже ще залишилися гроші? Що ще я можу купити? Дайте мені лотерейний білет. Запакуйте все і не кладіть кавун на пакет з чіпсами, як минулого разу. Лотерейний білет 777777779. Це мій щасливий номер. Стільки калорій я зазвичай з'їдаю на день, якщо легко обідаю. Сподіваюся, я придбав не забагато їжі. 81 кекс, 4,5 кілограми кабачків, 57 коробок грінок. Навіщо нам 57 коробок грінок? На випадок, якщо я захочу заповнити ванну цибульним супом. Як ти міг стільки накупити? У мене був купон на 8 центів знижки на пральний порошок. Що це? Зозуля з мого годинника. Тільки не кажи, що вона зламалася. Так, але не хвилюйся, я знайшов, ким замінити її. 6 година. Починається моє улюблене шоу. А зараз програма «Життя товстих та пухнастих», яка розповідає про фантастичні захоплення багатих і відомих представників родини котячих. Це шоу про багатих котів. У своїй розкішній віллі в Малібу чарівна Флаффі насолоджується королівською розкішшю. А якщо пробіжить миша, Флаффі не потрібно і кігтем ворушити. Цим займеться її дворецький. Далі ми побачимо кота, у якого є свій приватний блошиний цирк. Добрий вечір. Час дізнатись виграшний лотерейний номер. Сподіваюся, що виграю. Марна трата часу. Ти знаєш, які шанси, що випаде номер 777777779? І 10 мільйонів доларів дістається номеру 777777779. Бачиш, що я тобі казав? Ходімо їсти десерт. Він мій. Віддай, я бачив його. Ось він. Я знайшов. Оді, ми багаті. Хіба ти не радий? Щасливий мільйонер. Лише 3 мільйони. Стіл у їдальні розрахований на 40 персон. Мені місця вистачить, а де сядуть решта? Беремо.
І знову програма «Життя товстих та пухнастих». Сьогодні ми розповімо про дивовижне перетворення від смітника до чорної ікри. Ніхто ще не купався у розкоші так, як наш новий мільйонер Кіт Гарфілд. Він неймовірно багатий. Щодня ранок Гарфілда починається зі сніданку у ліжку, який приносять його численні слуги. Хоча сніданок несуть лише перші 20, решта несуть обід. Відпочинок дуже важливий. Щоранку Гарфілд насолоджується грою у теніс. Особливо тим, що ніколи не грає у нього. А іноді вірний друг Оді пропонує трохи розім'ятися. Ти хочеш, щоб я кинув палицю, а ти приніс її? Ще жоден кіт не ніжився у такій розкоші та задоволенні. Обід – улюблений час Гарфілда. Його власний шеф-кухар пропонує страви на вибір з меню, складеного персонально для Гарфілда. Лазанья з мікрохвильовки. Та іноді вишуканий смак Гарфілда потребує чогось більш екзотичного. І тоді його власний літак несе його до вогнів Парижа, де неподалік від Єлисейських полів у найвідомішому ресторані подають... Лазанью з мікрохвильовки. Ми знову в Америці, і я розмовляю з його людиною, Джоном Гарбункулом. Я Арбакл. Що ви думаєте про все це, містере Фрункул? Ми щасливі, що виграли 10 мільйонів доларів. Так, Оді? Я щасливий, що придбав цей квиток і виграв гроші. Хвилинку, не варто привласнювати чужу славу. Це я купив білет. Що ти кажеш, котику? Це ти, а не він придбав квиток? Присягаюся твоїм мікрофоном. Цікавий поворот. Схоже, що це кіт придбав виграшний квиток, а не людина. Хвилинку, за законами цього штату квиток можна придбати, якщо вам більше 18. Цей кіт занадто молодий. Я постарішаю, у мене будуть додаткові дні народження. Вибачте, закон є закон. Я дискваліфікую вас, і 10 мільйонів отримає номер 888888883. Це мій номер. Я виграв, я багатий. Я можу більше не вести цю дурну передачу і не розмовляти цим гидким голосом. Я виграв! Виграв! У нас вдома ще залишилася лазанья з мікрохвильовки.